Захистити себе та своє майно від зазіхань, навіть якщо ти ще школяр, потрібно знати як. Саме тому управління поліції охорони в Закарпатській області розпочало серію пізнавальних заходів у навчальних закладах краю. Для школярів поліцейські охорони проводять урок безпеки. В основному я наголошував дітям на заходи особистого захисту. Я провів з ними, тобто не інструктаж, а показував їм, розповів про кайданки, про сльозоточивий газ, тобто спорттерен, потім шолом, таке от бронежилет. Під час уроку школярі мали нагоду ознайомитись із спеціальними технічними засобами, якими користуються в роботі поліцейські охорони. Бо навіть більше, найдопитливіші змогли приміряти бронежилет, поліцейський шолом та навіть кайданки, в яких силовики затримують зловмисників. В такий спосіб школярі мали нагоду частково відчути на собі роботу поліцейського охорони. Взагалі я, не похоже, що важке, а таке, як сказати вам, йому нелегко. Важко, тому що він не може цілий день. Він може, багато чого. В ході розмови з дітьми поліцейський охорони розповів про основні правила захисту свого майна від крадіїв. Детально зупинився також і на особистому захисті, адже кишенькові злодії та шахраї не дрімають. А тому потрібно бути завжди уважним та тримати під контролем особисті речі. Що можна дещо дізнатися для життя, що дійсно потрібно робити при таких от умовах, якщо тебе злодій, там злодій, що треба відбуватися, як сказали, чи по очам. Це дійсно корисно для життя. Я знаю, що зазвичай, якщо незнайома людина, якщо ти не знаєш, не відкривай двері, залишайся вдома. А коли вирвається злодій, то визивати треба 102. Або якщо тебе вже злодій замітив, тепер можна захищатися. В майбутньому такими уроками безпеки поліцейські охорони намагатимуться охопити всі навчальні заклади обласного центру. І не тільки. Адже діти – це майбутнє, і вони повинні знати, як себе захистити.